Так, питання вже озвучував в коментарях. Вузол теплого монтажу вхідних дверей при стіні з ліцевою цеглою, мінватою та повітряним прошарком. Цегла 250, мінвата 120, прошарок 40, 120 ліцова цегла. На цьому каналі цієї відповіді нема, але на старому вона вже давно є. Але ми туди не ходимо. Ви ж пам'ятаєте, так? Тому що ми підтримуємо україномовний контент, ми його з вами робимо разом. Зараз, вибачте, я підготуюся до відповіді. Ми його робимо разом, тому підтримуємо цей канал. Лайком, шером, коментарем. Після вебінара хоча б дякую, напишіть там, це допомагає, щоб відео продвигалося. Так, все, я готов. Давайте будемо малювати з чистого листа. Вузол теплого монтажу. Тут, Саш, тут є декілька вузлів, хлопці. Дивіться, коли ми монтуємо окно або двері, бокові і верхній вузол, вони однакові. Там просто аркуш перевертаєте і все. Однакові вони. А от нижні вузли, вони різні. Відрізняються. Тому при теплому монтажу треба розглядати і нижній вузол, і верхній вузол. Але тут питання із обліцювальної цегли. Далі. Двері. Двері можуть монтуватися в чверть або в накладку. В нас що? Вузол теплого монтажу вхідних дверей при стіні з ліцевальної цегли, мінвати та повітряний прошарок, цегла, мінвата. А як двері монтуються, Саш? В накладку або в чверть? Як ви двері монтуєте? Хлопці, це треба обов'язково, це теж треба звертати на це увагу. Так. Просто буквально декілька тижнів тому ми з Галкою обговорювали вузол схожий. Я не пам'ятаю креслення, в мене є чи нема. Погнали. В ДБНі взагалі-то нема такого поняття, як теплий монтаж дверей. Ви ж пам'ятаєте це, да? Немає такого поняття, як теплий монтаж вікон. Це все придумав один блогер, мерзотник, котрий вже всіх заколупав. Ви ж його знаєте. Олександр Терехов. Пам'ятаєте? Коли його зустрінете, ви йому скажіть все, що ви про нього думаєте. Він так запудрив мізки людям. Це писець просто. Формуємо з вами зараз четверть. Це вигляд зверху. Так, є. Так, зрозуміло. Цегла. Мінеральна вата. Знову цегла. Ой, блін. Вибачте, хлопці. І мінвата. Потім повітряний прошарок і обліцювальна цегла. В цьому проблема. По-перше, проблема в тому, що зазвичай анкера луплять скрізь коробку двері і все. При теплому монтажі такого не можна робити. Обов'язково треба, щоб двері могли стояти на якомусь основанні. Можна звернути увагу на сучасну технологію, так званий виносний монтаж. Що значить це таке? Це коли ми з вами, наприклад, маємо прийом, і ми знизу на кім анкера по периметру повністю прибиваємо дуже щільний пінопласт 150-220 кг на метр кубичний. Тобто на анкера ми фіксуємо його. І от в цей теплий контур ми вставляємо вікно або двері. І тоді ми можемо анкерами кріпитися навіть до цього утеплювача там і так далі. Ну, тому що це дуже такий плотний пінопласт, і ми до нього можемо закріпитися. Але сам цей пінопласт, він дуже дорогий, ось, тому що він робиться в такій
Ніяк звичайний, да? Він робиться в формах, може нарізатися або зразу форму в розмірах має. Тому він дуже дорогий сам по собі. І ми монтуємо трошки по-інакшому. По-перше, ми робимо знизу уступ, тобто двері або вікно, вони повинні на щось ставати. Двері броньовані, вони можуть бути дуже важкі. І тому ми робимо, наприклад, тут консоль утеплена, а це звичайний екструдований пінополістирол. Дивіться, от бачите, десь на половину коробки ми маємо бетон, котрий армований. Якщо ми подивимось зверху, то це виглядає ось так. Іде, наприклад, наш фундамент, потім йде оцей виступ, і далі знову пішов фундамент. І наші двері, вони стоять ось так. Бачите, да? Тобто половина коробки стоїть на цьому зубі, а половина якби звисає. Але отут от ми клинушками вже можемо цю двері виставити, як нам потрібно. Вона має достатньо надійну вже основу, і потім ми формуємо там наші пірожки полу там і так далі і тому подобне. Так вирішується низ. Тобто от цей вузол, він бере на себе основне навантаження. В теплому монтажі основне навантаження бере оцей пінопласт. Ось. Бачите? Вся різниця. Тобто фундамент робиться рівно, але потім на анкера ми анкеруємо оцей плотний пінопласт і на нього ставимо двері або вікна. От і вся різниця. Розумієте? Зробити такий вузол несложно. А тепер от ми поставили двері, нам є на що спиратися, вона стоїть, і от наша двері, вона монтується в чверть, наприклад. Є. З якими проблемами тут стикаються хлопці та дівчата, котрі не дивляться канал Олександра Терехова? Повітряний прошарок, він виходить так, создає такий ефект, як сквозняк, протяг. Там йде оця циркуляція повітря. І тому, якщо є якась щілина, то крізь цю щілину починає дути повітря. І це стосується і дверей, і вікон. І, звісно, це охолоджує саму конструкцію двері. Навіть коли є, наприклад, термовставка, все одно вона вихолоджується і може конденсувати. І перше, що ми можемо з вами зробити принципово, і це напрошується зразу, наприклад, ми можемо замість мінеральної вати от в цьому місці встановити газоблок. Хлопці, раніше це можна було встановити D150. Шикарне рішення. Він теплий. Так, він трошки холодніший, ніж мінвата, але він теплий. Можна ли сюди встановити, наприклад, пінопласт? Можна, плотний пінопласт, так, чого ж ні. Можна, це приватний будинок, в нас немає такого, що над нами ще декілька поверхів, там нема такого, господі, слово, не обов'язково тут НГ може бути і пінопласт. Може бути екструдований пінополістирол, ПСБ, наприклад, там 16-18 кг на метр кубичний, газоблок D150, D200, може бути піноскло, теж може бути. І ми з вами просто обдуваємо монтажною піною, все це герметично закриваємо. Зрозуміло? Тобто ми додатково відсікаємо нашу конструкцію від повітряного прошарку. І от таке ми робимо зліва, справа і зверху, буквочкою П. Зрозуміло, да? Ось ви зробили. Далі, сам монтаж дверей. В мене у самого так змонтовано. Тобто в мене двері стоять не ось тут, а вони наполовину стоять в газоблоці. В утеплювачі, тому що велика чверть мені була не потрібна, то я двері трошки висунув, і як я їх кріпив. Спочатку хлопці приїхали, зробили як всім, але потім Олександр Васильович зателефонував і сказав: вибачте, але вам потрібно це переробити, тому що ви використовуєте для монтажа двері металеві пластини з чорного металу, котрі будуть замуровуватися і там гнити. Такого робити не можна.
Всі анкера, котрі будуть замуровуватися, повинні бути крезійно-стійкі. Що це? Правильно. Нержавіючі пластини. Оце найкращий варіант, хлопці. Хочемо ми чи ні. Так, з нержавійку важко працювати. Можна ли взяти метал, його там пофарбувати в якусь там порошкову покраску? Можна. Все це можна. Можна взяти оцинковану полосу, теж можна. Але це отвори, порушення і так далі, тому подібне. Тим паче, що нержавійка, вона, нагадую, в два рази менше пропускає холоду. Ціль нашої цих пластин, котрі ми фіксуємо до нашої коробки, і потім під кутом, бачите, як я малюю, хлопці, під кутом підходимо до нашого цегли і всередину кладки фіксуємо. Зрозуміло? Так, ось тут невірно показав. Під кутом від місця кріпежу. І анкерами фіксуємо. Ось так. Обов'язково робимо з вами параізоляцію. Обов'язково ось... Ну, тут я так грубо намалював теж. От він ще той художник. Значить, ось тут псул обов'язково, хлопці. Тому що цегла, вона нерівна. Вона декілька міліметрів гуляє. Тому псул обов'язково. Можете його, якщо хочете, потім закрити ось тут герметиком сучасним поліуретановим. Акуратненько. Але псул обов'язково. Далі, монтажна піна. Ось тут. І парабар'єр. Парабар'єр, хлопці. Або стіз. Я можу наплутати. Там є стіз А, стіз Б. Один паранепроникний, один парапроникний. Так от той, який паранепроникний. Обов'язково отут стізом. Або параізоляція, котра наклеїться і сюди загортається. Тобто параізоляція обов'язкова. Далі ми з вами що робимо? Наклеюємо утеплювач ось сюди. Місця під анкера підрізаємо. Пам'ятаємо, що в всіх містах не повинно бути пустоти, тобто не жалкуємо клею, наклеюємо і таким чином ось тут штукатурка, хлопці, і утеплювач по штукатурці. Ось так вирівнюється. Потім сюди встановлюється алюмінієвий куточок. Тому не забувайте, що утеплювач, він повинен не рівно підходити, а під клин трошки. Тобто обов'язково трошки так з розворотом, тому що потім буде накладатися шпакльовка і за куточка, щоб контруклону не було. То трошки розвертайте і шпаклюємо. Все. От ми з вами змонтували двері. Знизу підхопили або плотним пінопластом на анкерах, або можуть бути ще як варіант із нержавіючої сталі, є такі регулюючі кронштейни, на котрі можуть вставлятися двері, вони к фундаменту, к стіні прикріпляються і на ці кронштейни встановлюються, або плотний пінопласт на анкера, або бетонний зуб, котрий робиться на етапі фундаменту. Але обов'язково підпорку для двері вам потрібно, бо вона важка. І на анкера чіпляємо. Анкера, пластина, я вам скажу так, що товщина повинна бути не менше 2 мм. Тобто вона повинна мати все ж таки якусь жорсткість. Чому? Тому що іноді із-за протяга двері можуть силою бахнути. І щоб ваша анкера не погнулися, вони повинні мати оцю жорсткість. Тобто в мене пластини десь так 2 мм затовшки, товщиною десь так міліметрів від 30 до 40, ось, і фіксуємо по 2, ну, можемо по 2 анкера зафіксувати, ось, але не дуже близько до краю, щоб не скололо, не забувайте про це, ну, десь так, щоб хоча б сантиметрів 6-7 від краю анкер заходив. Гарно чіпляти на хім анкера, тому що вони не створюють такого розпору, як розпорний анкер. От і все, гарно монтуємо. От в цьому місці обов'язково, от в цьому місці встановлюється малярний профільочок, такий маленький куточок, він з таким поролончиком, вспіненою поролончиком таким, для того, щоб при вібраціях шпаклівка не тріщала. Обов'язково це робити.
Все, ми з вами змонтували. Трошки інший вузол, коли ми з вами монтуємо двері в накладку к фасаду. Тут складність у чому? У тому, що коли ми монтуємо двері ось сюди, бачите, в нас цегла, вона попадає з холодної в теплу зону. І вона тут же, хлопці, стає міцком холоду, дуже великим. І для того, щоб зменшити оцей от вузол холоду, що ми з вами робимо? Малюємо другий малюночок. Все. Ви все вже зрозуміли, що ми робимо. Хлопці, ми підрізаємо цеглу трошки. Для чого? По-перше, нам потрібно, щоб утеплювач ось тут став десь від 20 до 30 мм. Чому такий розмір? Тому що у двері є налічник. Хлопці, в коментарях напишіть мені налічник, як буде українською. Ось, і він повинен перекривати оцей стик, бачите? Ось, просто там броньовані двері, вони можуть там бути профільована труба, рама, або куток може бути, там різні підходи є, але принципово, щоб нащільник перекривав цей стик. Але все ж таки, щоб там був утеплювач. Принципово зрозуміло, так? І ми підрізаємо оцей от куточок для того, щоб сюди теж саме зайшов утеплювач, котре може бути підходити до цегляної кладки. Оце цегляна кладка пішла. Ми з вами змонтували двері. І потім вже там просто треба дивитися конструкцію двері, тому що двері може стояти коли кутник або профільована труба. Коли профільована труба, то там можна ще додатково утеплювач дати. А коли кутник, ви вже нічого не дасте. Тому вже на двері зверніть увагу, але принципово рішення ось таке. Ось і далі утеплювач пішов на відкос. Ну, якщо справа, наприклад, в нас тут труба, так, і нащільник ось так встановлюється, то ми можемо з вами дати ще додатково утеплювач ось так. Тобто зліва одне рішення, справа інше рішення. Але принципово ось те ж саме. Екструдована піна поліастирол, газоблок, піна скло, ось герметичний периметр, зліва, справа, зверху, і повітряний прошарок, котрим ми формуємо наш утеплювач. І сьогодні день такий, що в нас день прапора українського. З чим я вас, хлопці, всіх поздравляю. Бережіть його. Зараз він дуже-дуже радісний для многих тих, хто повертається з окупованих територій. Це такий наш дуже-дуже святий символ став. Ось. Принципово вирішення цього питання монтажу дворі при обліцовочній кладці. Коли в нас є чверть або коли в накладку. Окей? Так, якщо я гарно відповідаю, ставте мені лайк. Якщо я все краще розмовляю українською мовою, теж ставте мені лайк. Не забувайте про це і обов'язково коментар після вебінару.